Трагедія, яка обірвала життя 13 людей. Рік тому окупанти поцілили у багатоповерхівку у Запоріжжі. Завали тоді розбирали кілька днів. І з тими, кому вдалося вижити після цього удару, поспілкувалася Інна Гогой. 2 березня 2023 року – чорна дата в історії Запоріжжя. Окупанти вночі завдали удару по місту. Ракета влучила у житловий будинок і зруйнувала його частину. Під завалами загинули 13 людей. Я їх знала в обличчя. Ну, це третій під'їзд, там всі сиділи то на лавочці, люди похилого віку, хтось там з собачкою гуляв. Ганна та її родина тієї ночі пересиджували атаки у коридорі. Аж раптом помешкання наповнилося пилом. Сім'я похапцем зібрала речі і вибігла на вулицю. Там уже були медики і рятувальники. Бачили, як витягають людей, але в мене був страх за дитину. Ми тікали звідти. Скрізь були уламки від плит, скло побите, люди кричали. Із напівзруйнованої багатоповерхівки надзвичайники врятували з десяток людей. Коли заїхав, був жах, тому що розвалений під'їзд практично повністю і... Да, ходили люди, люди сиділи, плакали. Ці троє рятувальників прибули на місце за кілька хвилин після удару. Спочатку евакували тих людей, які не можуть самі вибратися, але швидко доступні місця. Потім вже те, що поважче, когось чуємо, пошуки відбуваються. Паралельно і розвідка. Опитували людей, також слухали, де от закриті квартири, туди от потрапляли, там, де за необхідністю зрізали двері, де через вікна. Рятувальники кажуть, працювати довелося обережно, але швидко. Була загроза подальшого обвалу будинку. Тут основна складність була, то, що розбір завалів, там знаходились люди, і в будь-який момент завали могли накрити не тільки людей, а й нас. Тому ми використовували різні підпорки, намагалися якомога швидше і найбезпечними шляхами достати людей. Якось в ці хвилини не думаєш, що там страшно. Страшно завжди, але ти переключаєшся на те, що а хто? Хто туди полізе, хто врятує. Наслідки ракетної атаки ліквідовували кілька днів. Зараз розбита багатоповерхівка з усіх боків огороджена парканом. Тут вже стартували відновлювальні роботи. Будівельники працюють як у пошкоджених квартирах, так і на місці зруйнованого під'їзду. Реконструкція триватиме у кілька етапів. Це ремонт повністю всіх квартир, відновлення зруйнованих частини 2, 3 та 4 під'їзду, заміна всіх комунікацій, водопостачання, газопостачання, електрики, потім утеплення фасадом і ремонт покрівлі, благоустрій території. В обласній службі відновлення планують уже до кінця року завершити роботи та віддати людям ключі від їхніх квартир. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Про поточну ситуацію у Запорізькій області ми поговоримо далі із головою обласної військової адміністрації Іваном Федоровим. Пане Іване, добрий день. Вітаю вас. Давайте розпочнемо з оперативної ситуації. Розкажіть, чи були атаки з боку росіян, які їхні наслідки, якщо вони були? На жаль, за останню добу ворог щонайменше 300 разів атакував нашу територію Запорізької області. На жаль, атаки продовжились і сьогодні. І в селищі Приморське під час ворожих атак були зруйновані будівлі. І, на жаль, загинула одна людина. За вчорашню добу щонайменше 26 будинків і будівель було зруйновано. Це на території підконтрольній уряду України на прифронтових територіях. Тож, на жаль, ворог не на секунди не зупиняється, атакуючи наші цивільні об'єкти, наші будинки, наші квартири, наших мешканців. Вчора в цілому повітряна тривога звучала більш ніж 5 годин на території міста Запоріжжя та Запорізької області. Тож ситуація залишається напруженою. На жаль, ворог продовжує вбивати наших мешканців. Пане Іване, напередодні ви повідомляли у себе в Телеграм про зустріч з представниками Європейського інвестиційного банку і про ООН. Там йшлося про модернізацію лікарень, підземні школи, житло для переселенців. Принаймні, ви так написали. Розкажіть, будь ласка, докладніше про ці проєкти і взагалі про співпрацю з міжнародними партнерами загалом.
Наша мета, співпрацюючи з міжнародними проектами, це залучити як умога більше інвестицій на територію Запорізької області. Тому що максимум можливих бюджетних ресурсів ми маємо направляти на підтримку Сил оборони України. Тому на мирні потреби ми будемо залучати максимально наших партнерів для того, щоб відбудовувати наші об'єкти інфраструктури, для того, щоб зробити модернізацію медичних закладів, освітніх закладів, побудувати безпечні школи. Також в пріоритеті з нашими міжнародними партнерами постійно обговорюємо місця проживання наших тимчасових переселенців. На території Запоріжжя є велика кількість гуртожитків, які вже не використовуються, старих будівель, які не використовуються. Ми з одного боку можемо дати їм нове життя, з іншого боку забезпечити ту величезну кількість наших переселенців, які знаходяться сьогодні на території Запорізької області. Також, звичайно, наші міжнародні партнери досить потужну підтримку надають нам в частині гуманітарної допомоги. Особливо відчуваються мешканці саме прифронтових територій – Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, інші громади, які постійно отримують гуманітарну допомогу від наших міжнародних партнерів. Тож під час перемовин ми також обговорюємо питання, яким чином перенаправити цю допомогу і мешканцям, тимчасовим переселенцям, які безпосередньо проживають в Запоріжжі. Ми розуміємо, що з 1 березня сьогодні нашим переселенцям стало складніше, тому що зменшились соціальні видатки з державного бюджету, тож ми маємо перекрити це всіма можливими шляхами саме завдяки нашим міжнародним партнерам. Тож співпраця буде не лише продовжуватись, а нарощуватись. Це один з основних наших пріоритетів. Щодо переселенців, розкажіть, як відбувається евакуація з прифронтових територій? Ви раніше говорили вже, зокрема, і зі мною в ефірі про це, але я думаю, що не зайвим буде нагадати, куди звертатися, яку допомогу можуть люди отримати? Можливо, врешті це комусь допоможе ухвалити рішення про евакуацію? Ну, в першу чергу, наш пріоритет – це якомога більше людей вивести з прифронтових територій, тому що там наднебезпечно, руйнування і обстріли проходять щохвилини, щогодини. Тому навіть цього тижня ми евакуювали, хоч щоправда, лише декілька сімей, а взагалі сьогодні на прифронтових 50 населених пунктах залишається більш ніж 600 родин, більше ніж 1200 дітей сьогодні залишається. Тож, звичайно, при допомозі координаційного штабу гуманітарний центр, при допомозі наших волонтерів, звичайно ж, наших рятувальників, правоохоронців, поліцейських, ми всіляко намагаємося евакуювати мешканців. Приїжджаючи до міста Запоріжжя, ми надаємо тимчасове житло, гуманітарну, юридичну, соціальну допомогу. Звичайно ж, також ми сьогодні разом з міжнародними партнерами та Укрзалізницею забезпечуємо безкоштовну евакуацію до Львова та Хмельницького. Також наші мешканці під час цієї евакуації можуть також отримати гуманітарну допомогу та матеріальну від наших міжнародних партнерів. Тож евакуація є пріоритетною для того, щоб як умова більш безпечних місцях розмістити наших мешканців доти, доки наші героїчні військові виборюють нашу територію крок за кроком. А що відомо про ситуацію на окупованих територіях? Як вона змінюється, зокрема, з наближенням виборів Путіна в Росії? Насправді ворог вже розпочав цей фейк під назвою «Вибори на тимчасово окупованих територіях», не дивлячись на те, що офіційно вони відбудуться всередині березня. Тож ворог починає знімати зйомки, начебто хтось там стоїть, голосує, начебто є черги з рашистських військових, колаборантів та окупантів. Насправді це не відповідає жодній дійсності, жодного голосування насправді не відбувається, суто черги і суто зйомки в кіно. З іншого боку, ми бачимо, що дійсно наших мешканців продовжують тероризувати. Сьогодні масові фільтрації. Ворог хоче не зірвати цей виборчий процес, який наразі відбувається. І хоче організувати максимально такий терор та примус людей прийняти участь в цьому голосуванні. Звичайно ж, ми розуміємо, що єдиний шлях захистити себе від цього свавілля – це виїжджати з тимчасової окупації. І в цьому ми також готові допомагати мешканцям. Також в другому ряді, після того, як голосують військовослужбовці, ворог ставить студентів, комунальників, бюджетників, всі ті, хто сьогодні створюють масовку на ворожих недовиборах. Хоча точно результатів нам не слід очікувати, тому що ворог їх вже анонсував. 94% мешканців начебто проголосують за терориста Путіна. Угу. А чи є там якийсь спротив? Наскільки він суттєвий? У нас дуже мало часу, якщо можна, коротко.
Спротив точно продовжується. Саме через це ворог продовжує патрулювати навіть вже наші місця за допомогою дронів, не лише камер відеоспостережень, встановлювати везде паркани. Але основна мета нашого спротиву – це добре проінформованість наших сил оборони та безпеки. І вони все добре знають, що відбувається в тимчасовій окупації. Пане Іване, дуже вам дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. Нагадаю, це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.